на часі ТНВ «Експрес». Мінрегіон надасть фінансову підтримку об'єднаним територіальним громадам. Необхідно лише запропонувати ефективний та дієвий проєкт, який би сприяв розвитку тамтешньої інфраструктури. Обговорювали всі «за» і «проти» на селекторній, куди запросили очільників ОТГ області. Наразі не всі спромоглися запропонувати ідеї, які б в подальшому фінансували за рахунок державної субвенції. Серед тих, хто виявив бажання, лідирують проєкти, спрямовані на забезпечення водопостачання та енергоощадність. Учні Вінницької 20-ї школи 1 вересня навряд чи впізнають свій навчальний заклад. Наразі тут активно тривають будівельно-монтажні роботи. Минулоріч у школі вже утеплили дах. Втім, задля більшого комфорту у навчальних приміщеннях та енергоощадного ефекту термомодернізації потребувала вся будівля. З 3 липня в Україні розпочалася додаткова сесія зовнішнього незалежного оцінювання. У понеділок ті, хто з різних причин не потрапили на основну сесію, складали українську мову та літературу. 4 липня – англійську та російську, 5-го – математику. Більше про особливості додаткової сесії на Вінниччині та про те, хто і з яких причин отримав другий шанс, дізнавались кореспонденти ТНВ. Халатність працівників під час заміни вивіски продуктового магазину АТБ по вулиці Максима Шимка призвела до травмування дівчинки. В результаті падіння банера 5-річна Ніколь отримала травму голови. Наразі стан дитини задовільний. Потерпіла під наглядом лікарів. На щастя, обійшлося без госпіталізації. Обережно, дитячий травматизм. У літній період, коли малеча на канікулах, її вкрай важко контролювати. Лише за червень цьогоріч до травмпункту обласної дитячої лікарні звернулося понад 1600 осіб з різними тілесними ушкодженнями. Найчастіше – побутові травми та переломи верхніх кінцівок. У мікрорайоні Вінницького ліяжиркомбінату відбувся родинний фестиваль «Сонях», приурочений відкриттю оновленої набережної місцевого озера. Кошти на реконструкцію довколишньої території отримали з різних джерел. Загалом на облаштування набережної та пляжу було використано майже 1 мільйон гривень. Про ці та інші події детальніше у випусках ТНВ.